Доброго дня! У сьогоднішньому уроці ми будемо вивчати numbers, числівники. Приділи увагу, 1-2 хвилини для того, щоб прочитати та вивчити правила. Запиши невідомі слова у словник. 2 хвилини на виконання вправ. One, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100, 21, 21, 32, 32, 43, 43, 54, 54, 65, 65, 76, 76, 87, 87, 98, 98, 99, 99. Запам'ятай. 0, 0, double 5, 2 п'ятірки. Телефонний номер англійської мови записується. 9, 5, 6, 5, 2, 3, 6, 5, 3, 5, 5. А тепер виконуй вправи. У першій вправі тобі потрібно написати словами вік. На це завдання у тебе 15 секунд. Тепер перевіримо. Molly is 8. My sister is 12. I am 10. Uncle Tom is 42, Aunt Anne is 40. У другому завданні тобі потрібно написати відповідь. На це завдання у тебе 30 секунд. Тепер перевіримо. 7 plus 12 is 19. 34 minus 17 is 17. 87 plus 13 is 100. 6 minus 1 is 5. 63 plus 19 is 82. У третьому завданні тобі потрібно перекласти. На це завдання у тебе 30 секунд. Тепер перевіримо. 2 яблука, 2 apples, 7 ручок, 7 pens, 11 книг, 11 books, 20 бананів, 20 bananas, 23 яєць,
23x. До зустрічі!